Якраз щодо захисту лікарів, так, от якраз нещодавно була історія в Києві. Пам'ятаєте, що на медиків швидкої допомоги напала людина в стані алкогольного сп'яніння. Але пан Степанов в тому числі казав про те, що лікарі мають мати особливий правовий статус, мають бути захищені, як, наприклад, там журналісти. І, власне, законопроєкт вже зареєстрований в парламенті. Пане Олександре, чи знайомий з цим законопроєктом? Наскільки він ефективний? Чи потрібен він? На жаль, я його ще не бачив, однак я знаю про таку ініціативу, і дійсно зараз сьогоднішня медицина і сьогоднішні лікарі потребують такого статусу. Дійсно так, оскільки такі випадки не поодинокі і по всій Україні, тому дійсно лікарі можуть бути ставати жертвами таких нападів з боку пацієнтів. Знову ж таки, була там ініціатива, аби кожну там бригаду швидкої допомоги супроводжував хоча б один поліцейський. Наскільки це реально забезпечити навіть по цьому одному представнику правоохоронної системи кожну бригаду? Я думаю, що в цьому немає необхідності. Це наша країна не така вже криміналізована для того, щоб в кожній машині був кулемет, гранатомет і поліцейські. Я думаю, треба створювати умови, створювати систему поваги до медичної професії і створювати такі моменти для того, щоб дійсно у лікарів була можливість себе захистити, а пацієнти і громадяни України знали, що у лікаря, у медика, у медичної сестри є певний правовий статус, коли вона виконує свої функціональні обов'язки, що це має бути фізично недоторкана особа в контексті виконання своїх професійних обов'язків. Але на лікарів нападали і в Радянському Союзі, і в Царській Росії, і нападають в сусідніх країнах. Тобто це не є пересічна проблема. Давайте сьогодні, от ми зібралися, у нас є можливість сьогодні перед Новим роком говорити про більш нагальні проблеми, які існують в системі охорони здоров'я. І ми можемо просто заговорити ті ключові речі, на яких зараз можемо повпливати. А якщо ми зараз цього не зробимо, то завтра, можливо, вже не буде кому лікувати, де лікувати, чим лікувати і як лікувати. Так, але ми...